Свята у Львові будуть не лише веселими, але й безпечнішими. До Нового року у центрі мають встановити півсотні найсучасніших відеокамер. Дані з них аналізуватиме Центр безпеки міста, який невдовзі запрацює. З такою системою можна швидко ліквідовувати корки, помічати підозрілі предмети та оперативно розкривати кримінальні злочини. Коли відбулося вбивство на вулиці Коперніка біля палацу Потоцьких, чисто випадково попавши людина на камеру відеонагляду приватного магазину, була знайдена за 24 години. А другий приклад – це коли була закладена вибухівка на опорних пунктах. Ми не можемо навіть визначити конкретної години, чи то з терміном там півгодини, хто заклав, як заклали, в яку сторону пішли. Якісне відеоспостереження дозволяє знизити рівень злочинності на 30%, а якщо йдеться, до прикладу, про викрадення автомобілів, то й на всі 50%. Тож ним будуть користуватись правоохоронці та спецслужби. Вже зараз до системи «Лоцман» під'єднані десятки камер по всьому місту. Це ми сьогодні в цьому році з'єднали камери Львівського автодору і поліцейські камери в єдину мережу. До кінця року планується встановити ще 50 в місті. А далі у нас є більш амбітні плани. Наступному року 200, потім ще більше і більше. І на 2020 рік у нас плани встановити в місті порядка 1500 камер. Лікарні, вокзали, зупинки та місця великого скупчення людей – усе буде під пильним наглядом. Спостерігати за ситуацією можна буде в режимі реального часу, а за потреби швидко знайти необхідний запис в архіві. З часом система і порозумніше, та сама буде повідомляти диспетчера про небезпеку. Камери і система збереження даних запроектовані таким чином, щоб в майбутньому можна було запустити систему відеоаналітики, тобто контролювати периметр, якщо потрібно, в яких місцях скупчення людей, розпізнавати обличчя, розпізнавати номерні знаки. Систему спеціально розробили під наші кліматичні умови. Стійка до вологи та холоду, вона зможе працювати, навіть якщо виникнуть проблеми із живленням. Вікторія Васкевич, Віталій Дорош, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.